храму. Чоловік кривий від роду, милостині все просив. Шли Петро та Іван на молитву, той кривий руку простягнув до них. З Назарету вставай та ходи, прославляючи Христа. В ім'я Ісуса з Назарету вставай та ходи, прославляючи Христа. Петро взяв його за праву руку, підняв його вгору і поставив на ноги. Той, підскочивши, пішов з ними в храм. Походжаючи, він прославляв Христа. Срібла й золота не маю, що ж маю, те тобі даю. Ісуса з Назарету вставай та ходи, прославляючи Христа. В ім'я Ісуса з Назарету вставай та ходи, прославляючи Христа. Душею все блукають без Бога, не знають про спасіння. Хто ж протягне їм руку утішення? Умирають без Бога і прощення. Срібла й золота нема. Тобі даю. В ім'я Ісуса з Назарету вставай та ходи, прославляючи Христа. В ім'я Ісуса з Назарету